Є рибка. Ой, ой, хороша. Усім привіт! Сьогодні вибралися на післяобідню рибалку. Я трішки попрацював, закінчив роботу і, в принципі, можемо відпочити. Знаходимося ми на каналі поруч з моїм домом. Тут буквально машиною 1,5 хвилини. Чому машиною? Тому що самі бачите, скільки всякого барахла з собою треба взяти. Возика немає, тому машиною. Тут не глибоко, по рибі плотва, лящ, окунь, все як завжди. Добре, даємо стартовий закорм. Це, думаю, 4-5 кошиків буде, тому що водичка мала трішки прогрітися, дуже жарко останні дні. Тому за перекорм, думаю, можна не переживати. То що, гачок 16 розміру, тут у нас 4 мотилика і пінка. І зараз робимо перший закид, подивимося, що з цього вийде. Повідець близько 60 см, може навіть метр. Треба зараз буде тільки обережно, тому що ззаді дерева, і щоб нам вистачило взагалі місця тут кидати. Має бути прямо впритик. Так, туди, куди треба. Супер. Тож, починаємо рибалку, можна сказати. Це вже перший закид. Дивимося, що з цього вийде. Чи буде рибка відгукуватись, чи не буде. То чи періодично течія може з'являтися, тому що в ту сторону далі знаходяться шлюзи і періодично опускають воду. Але якщо що, там буквально це хвилин 10, ну от сили, більше ні. Тобто 10 хвилин почекали і можемо далі продовжувати рибалку. Або більш тяжку годівничку чіпляти. Як я вже казав, погодка сьогодні просто жесть. Тому що на вулиці зараз на сонечку, я не знаю, тут точно 30 градусів є. Але все одно штани, все одно кофта, тому що на такому сонці можна дуже швидко згоріти. Я зараз по лицю відчуваю, що не дуже приємно. Тож, пам'ятайте за безпеку свого тіла. Так, ще на цьому першому закладі тільки що була покльовочка. Така дуже делікатна, але вона була. Ще буквально хвилину почекаємо. І якщо ще раз не візьме, то перезакидуємо. Чекати немає сенсу, тому що треба рибку трішки підкормити. Слухайте, там, мабуть, є риба, тому що шнур прямо уїхав в сторону. Я думаю, давайте перевіряти. Так, є рибка. О, плотва. Ну, класно, слухайте. З першого закиду вже риба. Супер. Ось така от плотка. Так, ну що, там знову покльовки. Рибка прям агресивно пробує. Але, мабуть, мимо. Так, мимо. Ну нічого. Так, за що я і казав, дали трішки воду, тому знімаємо нашу маленьку 20-грамову годівничку і беремо, я не знаю, спробуємо з 30 грам. Більше я не думаю, що треба буде. Водичку вже почали ганяти, зараз то в одну сторону течія була, зараз знову сильно в праву сторону пішла, що ківертип загибає. Але якщо воду ганяють, це добре. Риба має ходити, а не стояти на місці. Тобто вона має активнічати. Тому що зі слухів, наприклад, тут через цей вал другий канал поводьовий, той, на якому ми рибачили раніше,
ось там буде посилання на те відео, то там, коли водичка стоїть, коли легенькі годівнички, то кльову немає. Якщо тільки трішечки дають течію, і там десь 60-80 грам годівничка, то рибка одразу починає прокльовувати. Тому, думаю, тут можливо теж так. Але будемо пробувати, тому що в цьому році я тут перший раз. В минулому році я там трішки далі був раз чи два, але або я з місцем не вгадав, або не так закормився, відбився, не знаю. То буквально декілька плотвин таких, і густера була така, може, з долоньку. Є рибка. Ой, ой, хороша. Ой, не хоче підніматися. Тихо, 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 йди сюди. Ти тихо. Ах, треба купити довший підсак. Добре, ми вже з лящом. Круто, класний початок. Ну, починаємо з такого ляща. Я думаю, те, що треба. І це тільки друга рибка. Добре, лящ назад у воду. Ох, який сопливий. Що було по насадці? Перший закид було декілька мотильків і опариш, не опариш, пінка. А потім я ще зробив декілька закидів з чистою пінкою, щоб спробувати. То на чисту пінку взагалі нічого. Просто вона не обсосана, не обсмоктана, нічого. Тож зробив одразу наступний закид мотель з підсадкою пінки. Ну і результат ви самі бачили. Тож не гаємо часу, одразу перенаживилися і робимо наступний закид. Я думаю, знаєте, що ми ще зараз з вами зробимо? Якщо лящик там десь крутиться, то ми будемо в кашку пробочкою додавати кормовий мотилик. Тому що він там в каші є, але можливо рибка хоче більше. Тож беремо газетку, беремо мотилика і додаємо до каші. І на кожному закиді будемо просто якби пробочкою туди трішки давати. Так, є покльовани, але дуже обережні. Такий прям трошечки дип-дип-дип. І все, дип-дип-дип і все. Я спочатку думав, що це просто кормушка перекатується, але ні, там прям чіткі такі, знаєте, так тик-тик-тик. Не потрошечку, так туди-сюди, а прям, о, ще раз було. Пару закидів взагалі тиша була. Десь буквально 2 закиди. Дословно пару. Прям тиша, наживка не обсмоктана. Але оце 2 кормушки зараз полетіли уже забиті мотилем. Блін. Можна було підсікати, а я завтикав. Пару кормушок полетіли забиті мотилем, і можливо це дало якийсь ефект. Тут ще й хижак під берегом гуляє. Треба, думаю, наступна рибалка буде зі спінінгом. Бо тут і щука є, і судак є, і окунь, але будемо цілитись на окуня, тому що, якщо не помиляюсь, щука і судак зараз під забороною, їх ловити не можна. І тому, якщо ми підемо на окуня там, з палкою високого тесту, то, ну, ясне діло, що ми не за окунем підемо.
Але минулого року судак на ультралайт залітав прям нефіг делать. Ну як, невеличкий, там буквально 40 сантиметрів, це десь, ну, такі от рибинки. Але уявіть, що це було на ультралайт, це не було на таку лайтову палку чи середню. Ну і що, ні? Давайте спробуємо передвинути, можливо, на динамічну наживку рибка відгукнеться. Ні, не хочу. Ну нічого. Поки я, коротше, туди думав, хотів трошечки опустити підставку, а там уже таке відбувається, що капець. Навіть не знаю. Ох, ох, ох. Куди ти в сторону пішла? Виходь. Ох. Хто там? Показуйся. Ох. Так, а балящик невеличкий або густера не бачу. Зараз подивимося. Так, ну це лящик. Але лайкосик. Що хочу вам сказати, я думаю, треба було виходити саме зараз. Тобто зараз починати рибалити. На годиннику 3 година, тому що ми годину посиділи на такій жарі, і воно дає про себе знати. Хочеться спадки, хочеться відпочити, а не дивитися, як воно там клює, воно зараз тягать ту рибку. Угу, є. Ну, хто там? Щось таке саме, мабуть. Опа, є. Все. Вже в підсаку. Так, ну такий самий. Невеличкий. О! Ось такий красавчик. Ну, красавчик назвати. Слухайте, схоже, мотилик в пробочку дає свої результати. Бо без мотилика я там пару закидів сидів, прям, ну, тиша. А тут воно 2 закиди підряд і 2 лящики невеличких. Блін, нащо я їздив за тими невеликими рибами в різні місця, якщо тут просто 1,5 хвилини від дому і можна так само кайфувати з такої самої риби. Єдине, що трішки дерева розпустяться і тут вже ззаді не дадуть закидувати. Сьогодні пробую знову ж таки в чергове новий монтаж. Він трішечки відрізняється від попереднього тим, що використовується не фідергам використовується не одна жилка, а як скрутка йде. Це мені хлопчики ось звідси порадили. Фішинг Дніпро, вам привіт. І слухайте, от скільки закидів, я ще жодного разу не заплутався. І прям дуже класно працює. Тобто я взяв взяв шнур, надів на шнур саму застежку, потім підсадив стопорок, в кінці зробив петлю. А в скрутки... Ох!
От то покльовка була, слухайте. Ой-ой-ой, як вона там не хоче виходити. Зараз витягну і розкажу. На скрутки з однієї сторони петля, а з іншої сторони трішки менша петля, і до неї чіпляється вже застежка для того, щоб підщолкувати повідець. Це що у нас плотва? Не бачу. Зараз перевіримо. Ну, ось така, але це схоже, слухайте, це схоже не лящик, це на густеру, мабуть, схоже. Я не впевнений в цьому, бо плавнички якісь більш червоні. Ну, у будь-якому випадку рибка до води. Щодо сьогоднішнього монтажу. Тобто у нас основна жилка, в кінці у нас стопор, там просто петля зроблена. Фідергам, скрутка. І далі у нас на кінці просто така як петелька і приєднана застежка, щоб чіпляти повідці. І все. Не запутався сьогодні жодного разу. Тож мені дуже сподобалось, тому що монтується досить таки швидко, без якихось проблем. Уже готові фідергами були в мене нав'язані, тож я просто сюди в петельку пропустив, раз, петля в петлю і все. До речі, був сьогодні один випадок, що у мене повідець з цієї застежки злетів. Без риби добре, але злетів. Поки я хотів на хвилинку відійти, от там воно вже покльовує. Добре, йдемо дивимось, що там. Ну, таке саме щось невеличке. Що під берегом не хоче підніматися, та ладно. Давай, ось така бойова. Де та рибка? Садочку, де ж? Садочку, кажу, в підсаку. Ну, це прям невеличка. О, така от. Але клювала, прям я не знаю. Так, перезакинувся і одразу там щось воно клює. Таке неактивно, потихеньку дьоргає. Я думаю, що може бути такий варіант, що рибка безпосередньо кормушку штовхає. Тому що на ній трішки ні, це не кормушку. Бо на кормушку мотель поналипав, іноді налипає точніше, той маленький. І можливо рибка його пробує. Ні, думаю, нема нічого. Що я хочу вам сказати. Зараз ми їздимо зранку, зараз ми їздимо там після обіду, але влітку, у липні, будуть змагання нічні. Тобто будуть на річки, там багато людей має зібратися, знову ж таки Мартін організовує. І в зв'язку з цим, я думаю, нам треба потихеньку починати готуватися. Зараз вже не так, щоб дуже холодно вночі, десь близько 12-14 градусів. Я думаю, що треба потихеньку закупити усі необхідні речі, типу спального мішка, якщо що десь там прилягти, відпочити і тому подібне, ліхтарики
І ми з вами якось виберемося на нічну рибалку. Ліхтарики це основне, тому що я то буду щось бачити, а от чи будете бачити ви, це велике питання. Я це не впевнений в цьому. Тому треба підготуватися, щоб і вас побалувати контентом. Зник вітер, з'явилася інша проблема. Це мошка, яка літає і лізе в очі. Поки був вітер, мошки не було. Ну і можливо вечір, не так жарко, то вона й повилазила. Ситуація така. Є покльовки, риба не засікається. Але був метровий повідець. І зараз я скоротив до 60 см, десь може 50. І от перша рибка взяла на нього. Може бути таке, що рибка просто на падінні атакувала, доїдала і там якась дрібнота підпливала. Але це вже хоча б щось. Така от. Ото покльовка. І ти куди ти йдеш на цю сторону? Не в кущі, будь ласка. Давай, виходь. Лящик. Не взяв. І от зараз є. Нарешті, 1,5 години без риби. Ну що, такий от красавчик. Ой, пузатий, з ікрою, мабуть, чи що. Але це взяв ближче, бо я перейшов на трошки ближче точку. Добре, назад до води. Та не в підсак же ж. О, поплив. Гукай мамку, гукай папку, бо ми ще поки що тут. Я був на дальній, відносно на дальній точці. Але там була така ж сама фігня, що дофіга покльовок якихось незвичайних, і вони всі нерезультативні. Я спочатку вирішив просто змістити сюди трішки ближче. І тут така сама шляпа. І побачив, що є покльовки саме на падінні, і вирішив вкоротити повідець. Схоже, що вкорочення повідця спрацювало, це раз. А по-друге, що я зробив ще? Наживка. Я пробував мотилика з пінкою, чистого мотилика, але якось забувся за чисту пінку. І це зараз 3 пінки взяв, закинув, і як бачите, вже буквально з другої чи з третього закиду ми маємо такого лящика. Думаю, досить таки непогано. Сподіваємось, не останній.
Ну, бачите, я тільки закинув і буквально одразу поклюваний. Ну, щось невеличке, але фрикціон в мене відкручений, зараз трішки докрутим. Але брикається, слухайте. Хто там у нас такий? А, це... О, плотва, нарешті перша плотва за сьогодні. Опа, є. Лящі, я за плотвою заскучав. Ой, дивіться, яка плотвень. Ой, хороша. Ой, яка красота. Ай, слизька яка. Дивіться, яка красотка. Просто більше ладошки. Така от пушка. Само собою назад до води. Слухайте, походу пішла здача. Ну просто закид. Відразу покльовка. Там 2 закиди, 2 риби. Зараз, сподіваюсь, 3 буде. Да, є. Ох. Ох, що вона робить? Кайфушечка. Добре, що фідергам є. Це що, плотва? Це що, така плотва? Та ладно. А ні, лящ. Просто бойовий такий. Ну є. Супер. Півтори години оце посидів без риби, якось так скучно стало. І думав вже навіть збиратися, але бачите, як вона рибка. На вечір почала відгукуватися, плюс правильні кроки з нашої сторони. Я рахую, що правильним кроком було, по-перше, точку змінити, а по-друге, це вкоротити повідець, щоб ота рибка, та що стоїть зверху, щоб вона на падінні не їла нашу приманку. І сподіваюся, що саме це і зіграло ключову роль. Наша ціль – як можна більше риби сьогодні. Я не націлений так, щоб прям дуже здорово ловити. Клює і добре. Думаю, що вам теж це подобається. Так, і знову покльовка. Трішки більша пауза від закиду, але покльовка є. Давай. Я зараз спробую декілька закидів. Так, поки бере, поки будемо ловити. Як тільки буде якась пауза між покльовками, між рибками, то одразу перепригуємо на ту точку трішки дальню, яка в нас була до цього. Ну і що? Давай, я все бачу. Ну там сидить рибка. Я думаю, сидить, бо кудись воно прям так повело. Невеличка, невеличка, є, брикається. Хто в нас тут? О, такий от маленький лящик.
Теж круто. Ну, тільки закид і знову рибка клює. На годиннику 6 годин. Я думаю, у нас ще десь годинка часу є до того, як стане темно. Але це не точно, можливо, навіть півгодини. Тож намагаємося по максимуму з цих півгодини зібрати, так би мовити. Ох. Ох, щось там таке засіло. Ой, бачу. Красота там. Куда? Давай до нас іди. І підсачок є. Ну що, думаю, будемо на сьогодні закінчувати нашу риболовлю. Відловилися просто пушка, я так рахую, тому що були лящі, були маленькі, були трішки більші, не такі великі, як останнього разу, але враховуючи, що ми рибачили просто біля дому, ой, поки я вам це все розказую, там знову йде покльовка. Ой, щось там гарне таке сидить. Ох, в сторону пішло. Ні, ти давай під берег іде, не в сторону. Ох, лящик, тихо. Ну, куди ти? Треба йти отак от. О, є, підсак. Ой, так цей гарний, прям, слухайте. Зараз будемо разом дивитися. Ну, дивіться, яка пушка. Наостанок. Не знаю, як вам, а мені дуже подобається. Дуже гарний лящик. Щось воно розповідає. Добре, назад його в підсак і до води. Спроба попрощатися з вами номер 2. Закинув, чекаємо, але щодо рибалки, був лящ, була одна плотва. Трохи ми часу сиділи без риби, але все одно риба знову-таки на вечір проклюнулася, і на вечір прямо, з моєї точки зору, пішла роздача, що не може нам не подобатись. Тож, якщо вам сподобалось, з вас лайкосик, з вас вподобаєчка. Якщо не сподобалось, пишіть, що саме вам не сподобалося. Ми будемо це покращувати, ми будемо щось змінювати. Будемо змінювати локації, будемо змінювати місця. Також я хотів би вам сказати, що якщо, наприклад, ви бачили на карті, є якесь цікаве місце, і ви не знаєте, що там, як там, ви можете писати, а я поїду і за вас спробую. Не знаю, що з цього вийде, але ми можемо так спробувати. Тож, іще раз вам усім дякую. До наступних зустрічей. Бувайте!